Доброго дня! З вами служба новин Володимирецького районного колегіуму. В студії Владислав Тихонче. І ми розпочинаємо. Тренінг. Вірус лихослів'я. Як зберегтися? Добра справа для природи. Готівнички для птахів. Третього січня у колегіумі розпочато цикл тренінгів для учнів 5 класів. Першими відвідали заняття учні 5 А класу. Метою даного тренінгу було профілактика та корекція лихослів'я в учнівському середовищі, формування негативного ставлення до лихослів'я, удосконалення вміння керувати власними емоціями, контролювати гнів та поважати почуття інших. Учні мали змогу переглянути цікаві, пізнавальні відео та сюжети за темою, а також дізнатись, як керувати власними емоціями та контролювати гнів. В рамках всеукраїнської акції «Великий зимовий облік птахів» учні колегіуму щоденно підгодовують зимових птахів та проводять їх облік. Цієї акції вчити дітей любити та оберігати природу, довести до свідомості учнів необхідність збереження різних видів зимуючих птахів, ознайомити з видовим різноманіттям птахів нашої місцевості, виховувати гуманне ставлення до птахів. Наш колектив вітає вас з Днем Святого Миколая, бажаємо вам щастя, здоров'я, бережіть себе. На цьому у нас все. Більше новин на нашому сайті www.vlk3.org.ua. З вами був Владислав Тихонче. До зустрічі!